Усі ці незвичайні іграшки саморобні із старинного текстилю. Кожна з них унікальна. Найбільша тут помаранчева міль, створена для обіймів. Мисткиня Анастасія Соломоненко шиє таких чудернацьких істот уже близько 2 років у вільний від роботи час. В основному це чисто плод моєї фантазії, і на самом деле у мене гори ескізів. Мені хочеться, щоб вони були няшні, щоб вони там как-то там. Мне хочется, чтобы они задавали вопросы, на которые человек может сам ответить. Кто это, что он делает, с чем вообще, что это все такое, а как они взаимодействуют, а почему эти таких размеров таких, а почему там рог, а почему там крыло, а почему их 3. Мне, я получаю удовольствие от таких вопросов, потому что я сама толком не знаю, я тоже пытаюсь на них ответить. Дівчина взяла участь у студентському конкурсі на кращий бізнес-план і стала однією з переможців. Розповідає, до участі у проєкті не збиралася переводити улюблену справу в комерційну сферу. І з фінансовими розрахунками допомагали фахівці. Я б дуже хотіла мастерську, в якій це все можуть робити і діти. Це все можуть робити хто угодно, на самом деле. Це може давати роботу людям, які не можуть знайти роботу. Цей проєкт дав мені таку вот надежду, і він мене вдохновив на те, що це може бути цікаво. Это может быть, ну, не просто какая-то коммерческая там, да, линейка чисто для меня, для того, чтобы я там как-то жила лучше. Это может быть интересно многим людям. Это очень сильно вдохновляет. Інший фіналіст – Арсен Ібрагімов, студент 2-го курсу факультету економіки ДНУ. Хлопець захоплюється екстремальними видами спорту. В рамках конкурсу виступив з ідеєю створити у Дніпрі бетонний парк для скейтбордингу, що був би безпечним для відвідувачів. Ребята катаються на Європейському бульварі, на Європейській площі, на набережній. Там машини, вони вилітають на дорогу, а особо скейтпарк у нас їх тільки 2, і вони в дуже плохому стані. Тобто на них навіть кататися особо не можна. Мені дана проблема показалася дуже важливою. Ну, і це огромне кількість плюсів для благоустройства міста, розвитку молодіжі і так далі. Під час написання першого серйозного бізнес-плану в нагоді стали отримані в університеті знання. Надалі, каже Арсен, треба визначитися з напрямком реалізації. Хочу подати тендер в облраду, ну, тобто городську раду, для того, щоб вони так само розглянули даний проєкт. Я впевнений, що знайдуться інвестиції для даного проєкту, для того, щоб його осуществити, учитывая те, що стоїмость для государства не така вже большая, а значення для цього проєкту дуже велике. А однокурсник Арсена Владислав Кочкін запропонував організувати у Дніпрі кібертурнір світового рівня. З дитинства Влад захоплюється комп'ютерними іграми, має досвід у кіберспорті. Аби провести захід, каже, необхідно ще доробити проєкт і знайти інвесторів. Оскільки Україна є дійсно одним із центрів, в якому почав розвиватися кіберспорт, то Дніпро не став виключенням. І я думаю, що цей город дійсно мог би стати кіберспортивною столицею світу. Організатори конкурсу мали на меті навчити студентів фінансовій грамотності, як писати бізнес-план і куди його принести, аби отримати кошти. З 26 робіт обрали 3 найкращі. Спеціальна комісія оцінювала проекти з огляду на інноваційність та актуальність ідеї, якість аналізу ринку та фінансових розрахунків. Зараз у нас такий сегмент у державі, як малий середній бізнес, він не дуже широкий прошарок займає. Тому для нас от саме цікаво, щоб саме ці молодь, щоб вона мала можливість отримувати кошти для майбутніх своїх проєктів. Фіналістів нагородили грошовими призами. Надалі вони зможуть представити свої ідеї партнерам інвестиційно-інноваційного центру. Георгій Марков, Тарас Іванов, новини 9-го каналу.